партнер показу кафе «Льодовий клуб». Привіт! Ви дивитесь програму, де ми надаємо вам безкоштовні юридичні консультації. Нещодавно наша глядачка Клавдія Михайлівна написала нам у соцмережі. Онук попросив бабусю тимчасово прописати його у приватизованій квартирі. Тепер вона хоче його виписати. Як це зробити без його згоди та, можливо, навіть відому, розповість юрист Віталій Данілов. Привіт, Віталію! Привіт, Софія. Насправді реєстрація особи за місцем проживання не дає їй ніяких прав власності або права розпорядження даною квартирою. Але якщо ми говоримо про дану ситуацію, то внук Клавдії Михайлівни може виписатися у трьох випадках. Перше – за власною заявою, за запитом органів реєстрації по новому місцю проживання, і останнє – це за остаточним рішенням суду. Якщо немає такої волі, так, якщо він проти того, щоб його виписували, то Клавдії Михайлівні я би порекомендував би звернутися в суд. Це єдина можливість виписати свого внука без його волі. Тому в даному випадку є підводний камінь. Чому? Бо в судовому порядку потрібно доказати, що дана особа, в даному випадку це внук, він постійно систематично порушує правила прожиття, наприклад, як з нею, так і, можливо, з іншими мешканцями квартири. І будь-які заходи впливу, вони на нього не подіяли, в тому числі і вплив з як сімейного, так, можливо, якогось громадського характеру. Тому бабуся, бо її законному представнику все-таки прийдеться в судовому порядку довести, що дані правила не були дотримані. І тоді вже суд зобов'яже особу, в даному випадку це внук, зняти це з обліку. Чому саме важливо в суді доводити таку позицію? Це через те, що особа, яка виписується, повинна в певний період часу прописатися, зареєструватися за новим місцем проживання. Тому це процедура важка, і в судовому порядку потрібно все-таки навести приклади, чому все-таки і варто виписати дану особу. Якщо в нього немає місця, куди би він міг зареєструватися, то виходить, він може роками бути в неї приписаний, і вона не має права його виписати? Я наголошую на тому ще раз, що навіть якщо він зареєстрований, так, за місцем проживання бабусі, йому не дається права на проживання там, або не дається ніякого права на право власності, на право користування даним житлом, якщо, наприклад, він порушує якісь норми, так? Тобто, якщо він там не живе, то, в принципі, їй можна про це і не думати, так? Хай там є приписка, то є приписка. Це вже буде виходити, наскільки вона правомірно чи неправомірно хоче його виписати. Якщо онук не проживає з цією бабусею, да, їй можна, в принципі, не переживати, що він приписаний і там буде претендувати на якесь майно, чи що він не має ніякого права власності. Немає права власності, ні права розпорядження даним майном. Просто там зареєстровано. Дякую, Віталію. А я бажаю вам лише гарних взаємостосунків. Насилайте свої запитання на наші сторінки у соцмережах та шукайте телеканал «Еверест» у Ютубі. До побачення! Партнер показу – кафе «Льодовий клуб».